бачу. Серий, дивись за соками, щоб сок не побіг. Будь ласка. Твою мать. А, блядь, гаряча сука. А, єбанці. Сів там зверху, та й сидю. Удобно було вообще, сидиш на рубцьовій криші. Та тут можна сраку порізати. Гостре яке. Дай. А ну, дай подушку. О. Аж чую, потекло в штанах. Чую, ногу десь судорога бере. Реально зводи. Состояння в мене вже було критичне. І що робить? МЧС визивати. Алло, МЧС! Чим можемо допомогти? Заліз один пеньок, ось на кришу злізти не може. Як ви там опинилися? Бо мені діла, я сюди виліз. Щось мулює вже. О, яйця! Ой. Рятувальники будуть на місці за 15 хвилин. Давай бігом, бо шифер сраку пополам розріже. Ой, диви, він вже репнула трохи. Будемо за 13 хвилин. Хлопці! А мені от загорачено, бач, подушку постелив. Загорав. Та оце. Давайте потихеньку потихеньку. Та пальне яйця наділося на гвоздя. Дивіться акуратно, щоб не осталось там. Це вже побив по. Дімон, а твій портфель де? А я без портфеля. Як без портфеля? А як в школу без портфеля ходять? А він в школу ходить. А куди? В сад. А я там думаю, куди знаю його. Чи куди він там ходить, до кого він там ходить. Укинувся до тих простиней. Ох, а вони, дублені стоять. Але це може бути там на порошку написано, зимова свіжість. Воно, ну а що робить? Що робить? Спать же, то треба ж на чомусь. Або ждемо весни. Є собака. Я не знаю, як там коментар, чи хто воно там таке хрізне. Ну він сере більше, як поросьоти. Так хіба так собака з кацавелики три рази більше за югу. То це добре, що собака, якби корова була. То це ж ти уявляєш, що? А завтра чопика забиваємо. Сраку чопа забив, щоб не срав. Вивіз, висипав під двором сусіда. Дощик піде, земля прийме всім. Буде підживлення. Трубу став, виматюхався, випив чашку кофе, засучив рукава і пішов пісюрить. На, містер-шеф іду. Слідуший кот. Чи мастер-шеф? Час зараз піжем, таке що аж небо шатнеться. А що, я сам не можу зробити приготовити? Я докажу, що можу, все, що не жарю та й риби. Чи ти якусь коль такий? Залітають коти в хату. На кровоть! Куди? Зрода! Ей! Ще штани репнули, хай ти скозися. Мало того, що кота ще не зловив, бо він утік, а ще й штани собі порвав. От тако, от така дерях. Зайшовши в вольєр до собаки, там лежало дві кучки жидкого такого наділеного гівенця. Я поняв, що я попав. Випутіть мене. Я отсюда. Щас. Просто рада, може настроїтися якось. Собравши всі свої сили, тобто вже повекався трошки, зайшов, побачив, побідив. Я рішення прийняв. Треба, я сіб. Читайте, що я вмер, мене не моє. Все. Хочете, хата в вашому розпорядженні. Штирьо, а що тут ти? Має помогти тобі? Не треба! Хопа! І чуть не пукнув. Сніжу цей палець і мечок. Дімон, тобі цей меч. Я рицар.
Я лучший риттер. Чингачхук. Му той меч. Де хочу я його робити, та й все. Я руки не мив милом, тому що воно мені надо. Я ж його їсти не буду, ребята. Аби я для себе готов, я б і мив би ті руки й ноги. А так, чуваки, я курив би чок упав. Та м'ясо, я його підняв, що воно було сніг котячий. Готовка цих п'ять сраних страв, це просто